Поплічницю терористів, яку помилував Петро Порошенко, передали в ОРДЛО. Зробили це, аби посприяти подальшому обміну полоненими. Як повідомила представник президента України у тристоронній контактній групі в Мінську Ірина Геращенко, у найближчі дні очікують передачу українській стороні нашого військового. Як відомо, перший великий етап звільнення заручників відбувся 27 грудня 2017-го. Тоді бойовикам ОРДЛО передали 233 людини, а забрали 73.